Всім привіт! Вас вітає Центральна бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка для дітей. І сьогодні ми зробимо закладинку для книги. Ось таку мавпочку. Для цього нам потрібен коричневий картон, жовтий і білий папір. Вирізаємо коло 15 см та складаємо навпіл. Такої форми вирізаємо голову, мордочку, вушка та очі. Малюємо зіниці, носик і ротик. Склеюємо голову з тілом. Залишилось приклеїти лапки. Нам потрібні ось такі два прямокутника, і жовті долоньки. Вирізаємо заокруглений хвостик. Склеюємо. Наша коробка готова. Ось так вона виглядає в книзі. Робіть свої коробки. Дякую, що ви з нами.